На фото розстріляний росіянами, а в частині числиться таким, що самовільно залишив місце служби. Мова йде про 40-річного Олександра Олійника. Вже півтора року мати намагається знайти тіло сина, бо ж впевнена, що він загинув. А також реабілітувати його ім'я, адже востаннє, коли Олександр виходив на зв'язок, він повідомляв, що їхав на бойове завдання. 27 числа я говорила з ним останній раз, як він їхав на завдання. Я кажу, чому ти їдеш? Мав їхати ж другий хлопець. А він каже до мене, мама, ну мені приказали, я їду. Він їхав, був на переправі. Я подзвонила ще раз. Кажу, він, я не можу говорити, тут щось таке робиться, тут так стріляють. Це було його слова. Більше від сина не було ніякої звістки. Та я прошу, не йди, чого ти йдеш? Тебе ж нема ні повістки, тебе ніхто не визиває, ні мама. А хто, як не я? Я хочу захищати свою Україну. І він пішов в цей воєнкомат. Олександр Олійник сам з Нововолинська. Мати 40-річного військового востаннє говорила із сином 27 листопада 2022 року, коли з них зв'язок через кілька днів забила на сполох. Увесь цей час жінка разом з дочкою та племінницею оббивають пороги усіх інстанцій в Україні. На сьогодні на руках мають доказ, як стверджують, саме фотографію, що її син загинув. На фото, викладене в телеграм-каналах, зображений солдат, уже розстріляний. Про те, що Олександр Олійник та розстріляний росіянами військовий – це одна і та ж сама людина, підтверджує експертиза. Щоправда, факт смерті чоловіка не визнаний, а військова частина подала протокол про те, що солдат самовільно залишив місце служби. В машині він їхав один. 1 грудня нам повідомили, що шукайте Сашу. Бо частина не хоче шукати. Повідомив. Хлопець той же, що він мав бути, Юра Дубінін, повідомив, його напарник, який був разом з ним там, де його відправляли. От. Він повідомив, сказав, що син це є, що шукайте його. Самовільне залишення частини – це єдиний статус, якому зараз перебуває Олександр Олійник. Світлана Капітула не вірить у таке заключення. Ми пішли вже в поліцію, дали свідчення, а 4 грудня вони написали, що він ушов з поля бою. Є фотографія, він в формі, він, ну, оружія ми не бачили, він в машині, сидить так, як сидів, видно, їхав розстріляний. Видно, як пуля пройшла через вікно. Він сказав, що я ніколи не підніму, там і пише, що він не підняв рук вовремя. Там пишуть вони. Він не сказав, я не підніму рук перед росіянами. Олександр Олійник служив у 4-й танковій бригаді. Його племінниця Дарина Катеринюк розповідає, що після того, як дядько зник, куди тільки не зверталися родичі. Проте все марно. На сьогодні навіть не встановлено факт смерті. Зверталися і до Офісу Президента, і зверталися в Червоний Хрест. Ну, тобто ми зверталися і в поліції були, ми давали запити, подавали, нам казали, очікуйте відповіді, відповідь буде, тобто, ну, і відповідь все рівно йде одна, що немає заключення від самої частини. Тобто частина, як поставила йому СЗЧ, і вони не хочуть, от поки частина не зніме, вони нічого не зможуть, ну, він не буде в іншому статусі. Дарина Катеринюк каже, комунікація з частиною складна, між тим рідні таки намагаються провести своє розслідування, щоб дізнатися, як було усе насправді. Так, це був комбат, нам дали номер телефону його, ми мали, так само і поліція була зв'язувалася з цим Юрою Дубіною, який же ждав геолокацію, куди їхати, моєму дядькові. Перше зв'язувалися з ним, він все розказував перші дні, ну, тобто він розказував все, як воно було, що і пройшов наказ на телефон, і що геолокацію скинули, тобто це все повністю він перші дні говорив. Спочатку нібито і не було мови про СЗЧ, говорили про завдання. Ми зв'язалися з комбатом, тобто він навіть до нас зателефонував. Ми його знайшли в телеграмі, ну, тобто ми пишемо, де Сашко, ми знаємо, що нам написали, що ви його шукати не хочете, де він дівся. Він почав розказувати, що Сашко поїхав, що він знає, що Сашко виїхав, що Сашко не доїхав, що також він їхав по тій геолокації, яку дали. Просто він, ну, тобто він не добрався, і вони ведуть розслідування.
Окрім фото розстріляного Олександра та експертизи, яка підтверджує, що на фото він, в телеграм-каналах також виставляли його простріляні документи. І однаково рідні не можуть довести, що Олександр уже мертвий. Нам вдалося поспілкуватися з офіцером групи цивільно-військового співробітництва. Ось що нам розповіли. Усі матеріали, які в неї є, де там фото, да, фотоекспертиза, яка підтверджує, що це він. В нашій частині там було проведено два службових розслідування по цьому факту. Друге було проведено ще до того, як прийшла її експертиза по фотографіям. Обидва розслідування відповідно до слід там свідків і інших обставин вказали, що він був пішов у СЗЧ. І вона повинна була звернутися з цими матеріалами до свого слідчого, як мінімум. Між тим, у координаційному штабі нам повідомили, що Олександр Олійник у базі проходить як безвісти зниклий. Це лише у військовій частині. Він має статус самовільне залишення частини. Якщо є відомості там попередні про ймовірну загибель, то додатково буде акцентуватися на цьому ще у форматі репатріації. Це він в реєстрі, цей реєстр взагалі веде Національне інформаційне бюро. 1645 у них номер, так. Він там буде вважатися як зниклим безвісти. Якщо немає офіційного підтвердження загибелі, я маю на увазі свідоцтво про смерть, так, то він буде вважатися зниклим безвісти. Бо, якби, навіть якщо він в статусі СЗЧ, так? Ну, це він у військовій частині облікований як СЗЧ. Ага, зрозуміло. А так він зниклий безвісти в реєстрі. Зараз родичам потрібно повторно звернутися до слідчого, щоб він подав нововиявлені докази у військову частину, таким чином ініціюючи повторне службове розслідування. Зазначимо, такий випадок, на жаль, не єдиний, коли військовослужбовець зникає на війні. Проте тут важливо не зволікати і діяти. Родичам варто звертатися в усі інстанції, залишати відомості на усіх можливих урядових гарячих лініях, а також в офісі омбудсмана та координаційному штабі. Чим більше відомостей про військового ви залишите там, тим більше є шансів, що вашого родича знайдуть і допоможуть вирвати з полону, або ж вдасться повернути тіло, якщо це загиблий, на підконтрольну Україні територію, де його поховають з усіма почестями, як героя України. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.